Мешканці вулиці Клинової у Луцьку скаржаться на сусідство зі спирто-горілчаним комбінатом. Вони стверджують, що від роботи підприємства вібрують будинки, а з труби йде чорний дим, який осідає на дахах осель. Чи є порушення у роботі підприємства та як будуть вирішувати цю проблему, йдемо розбиратися. На дорозі зібралися місцеві жителі. Усі чекають на інспекцію Держпродспоживслужби, яка має прийти та взяти заміри атмосферного повітря та шуму. Люди кажуть, що вже довго страждають від роботи спирто-горілчаного комбінату і зверталися, аби проблему вирішили. Однак поки все залишається без змін. Жовтня місяця в нас стало будівництво, до будівництва, не реставрація спирто-горілчаного комбінату. Від цього жовтня місяця стали набуватися вібраційні звуки, кіптєва, постійна кіптєва. Це постійно випадає сажа, з якими ми не дихаємо, спати ми не спимо. Чотири ранку це як норма стукається з інтервалом півтори години. Постійний стукіт, сажа це зараз припинилося, можна подивитися. Загалом це дві труби так кіптять, що тут на все. В різні сторони набуває чорного кольору. В нас же ж є і дітки, які ходять до школи, в нас є старі люди. Ми не дихаємо. Ми, як то кажуть, всіх однакові симптоми підкашлювати почали. Чому нас має травити оцей спиртогорчаний комбінат? Стукіт, гуркіт. І трактор їде, і серед ночі, і коли хочете, і як хочете. Якби воно диміло, як сьогодні димить, чуть-чуть, от ви бачите, навіть і не видно. А то так димить, ну чорно. Люди кажуть, дуже болить ця проблема. Переймаються за дітей, які теж дихають цим димом, а також мають проблеми зі сном. Взагалі мені живеться з таким сусідом дуже прекрасно. Зараз дим менший, але часом так болить, що дійсно мрак. У мене двоє внуків мали. Хочеться, щоб вони теж до пенсії дожили. Так як я. Даже. А якщо так далі піде, то я не думаю, що вони дожили до пенсії. Це ж, вона ж, думаю, я з другої школи веду внука, і там чути, навіть горілим отім всім чути. Ну, зараз воно в алімені, хоч в нормі, зараз. Але тільки воно зараз, так ви знали, що ви будете? Ну, то все нормально налажено. Ця контора нормально, доложили, будуть, не знаю, звідки. Комісія буде, значить, все, і грохоту не буде, і диму не буде. Це буде гора. Хай поставлять фільтри і трохи хоча б забезпечать якусь нормальну роботу котельні. Всього-навсього. Ми не проти, щоб вони працювали, ми не проти того всього. Тільки хай зроблять все по-людськи. Да, санітарні якісь норми є, які а не так, що серед зими і чорний сніг. Ну, раніше спіртовод працював, не було. Ну, не було. А зараз вон достроїли цех. І оце все почалося. Зять прийшов з війни, постирав форму чорна. З приходом представників Держпродспоживслужби дискусія пожвавилася. Мешканці вулиці Клинової кажуть, що на цей момент комбінат не працює на повну потужність. Але інспектори кажуть про протилежне. Ми ознайомилися із технологічним процесом і відповідно ми засвідчили так само на камеру, у нас є, ми також проводимо відеофіксацію про те, що все, що заявляє підприємство в ході своєї роботи, воно наразі вімкнено. Тобто, таким чином працює в даній ситуації. Ми в даній ситуації з вами говоримо про те, що це є робота котельні підприємства. Відповідно, на зараз що? Котрі годині ви зайшли на підприємство? Сьогодні чи взагалі? Сьогодні. Нас захід проводиться вже з 29 березня. Ні, тобто ми. Сьогодні ми зайшли в якій годині? 14:30. Зараз скільки годин? 14:45. За 15 хвилин ви ознайомилися з роботою підприємства? Ні, ми ознайомилися з роботою підприємства з 29 березня. Воно працює, а не отак воно працює. Оце нормальний режим їхньої роботи. Оце, а не те, що ви зараз показуєте. Отак воно працює. Ну добре. Це ж не постійно. На питання про те, чи намагалися місцеві зв'язатися з керівництвом комбінату, Лучанка відповіла так. А туди не можна зайти, там є двері, там тільки з кодом можна зайти туди і спокійно порозмовляти. Вони стараються уникати нас. Нічого з цього ми не можемо просто добити. Ми міряли, заміри робили. Ну,
діло в тому, як в нас робиться в гарних структурах, ділимося, скажімо так, по-простому. І от тільки коли прийшли люди з станції вимірювати ці виміри, було вимкнено в швидкому порядку, вимкнено, от моя колега і сусідка побачила і почула, як зразу кричали: «Да вимикайте там!» Не будемо нецензурою об'ясняти. Згодом до дискусії долучився Олег Гушинець, який має безпосереднє відношення до роботи комбінату. Він заявив, що ніхто з мешканців вулиці ніколи не приходив на підприємство чи до нього особисто зі скаргами. Ні одна людина не прийшла на завод, шановні. Ми не знаємо, з ким ви розмовляємо. А у вас була, до кого ви підходили? До кого? Мені начальник охорони, якщо хтось приходить на завод, хто? А я не зобов'язаний когось кликати. У вас, якщо є претензії до роботи підприємства, зайдіть, будь ласка. Ну, не одна ж людина не зайшла. Мені начальник охорони кожен ранок доповідає, хто приходить на завод. Натомість люди розповідають, що подавали скаргу на роботу підприємства і до Луцькради. Однак, кажуть, відповіді не отримали. Натомість лучани кажуть, що роботи на комбінаті не припиняються і вночі, що їх турбує чи не найбільше. Виспатись не можуть, а постійна вібрація просто не дає спокійно жити. До того ж, стверджують, на оселях через це вже пішли тріщини. А тому люди запропонували Олегу Гушинцю невелику авантюру. В якому ви районі живете? Я живу в місті Луцьку. Правильно. В місті Луцьку, так. А давайте ми вам устроїмо ніч, ви переночуєте когось з нас, коли цей весь процес працює. Я можу і на заводі переночувати. Ні, і якщо ви так хочете, я вам... Після проведення перевірки та замірів атмосферного повітря та шуму, журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» звернулися до Держпродспоживслужби, аби дізнатися про результати. Однак там нам повідомили, що їх ще немає. Зазначимо, що у 2021 році приміщення окремого майна Луцького місця провадження діяльності та зберігання спирту державного підприємства «Укрспирт» купила будівельна компанія зі Львова «Вествей». Остаточна ціна становила 54 мільйони 700 тисяч гривень. Як зазначалося, новий власник тоді отримав виробничий корпус спиртового і горілчаного цехів, спиртосховище, склади тари і готової продукції. Тож, чи вирішиться проблема з кіптєвою вібраціями та гучними роботами вночі на спиртзаводі, невідомо. Керівництво звинувачення спростовує, а люди продовжують страждати від такого сусідства. Про результати перевірки Держпродспоживслужби повідомимо згодом.